Ірина Шоваринська показує відео, де працівники поліції відштовхують її. Його було знято вчора, коли розпочалися підготовчі роботи для будівництва. Жінка каже, через будинок, який зводитимуть, у її квартиру лише 2 години потраплятиме сонячне світло. Я попросила їх покинути нашу прибудинкову територію. Люди відмовились, продовжили роботи, копати ями на нашій прибудинковій території. До речі, це є зона обслуговування комунікацій. Ми про це знаємо. Я їх просила не копати, не пошкоджувати комунікації. Вони відмовились, тому я викликала патрульну поліцію. 2 працівників поліції мене просто взяли за руки і за ноги і силоміць віднесли по ділянці. Начальник управління з питання державного архбудконтролю міськвиконкому Олег Семків на зустрічі розповів, що у забудовника є дозвіл на підготовчі роботи. На огородження будівельного майданчика, винесення інженерних мереж з ділянки забудови, знесення зелених насаджень, влаштування під'їзних доріг, влаштування тимчасових будівель і споруд, необхідних для здійснення будівельних робіт. Для того, щоб видати цей дозвіл на виконання підготовчих робіт, достатньо відведення земельної ділянки і наявності проекту організації будівництва і виконання цих підготовчих робіт, де чітко передбачено, які роботи згідно цього дозволу на підготовчі роботи виконуються. 24 вересня були видані містобудівні умови, повідомив начальник управління архітектури міськвиконкому Орест Кошик. Містобудівні умови і обмеження – це є вихідні дані для проєктування. Цей документ дає право замовнику будівництва здійснювати проєктування, робочий проєкт, який повинен потім проходити відповідну експертизу. Власне, робочий проєкт, коли виготовляється, він повинен відповідати всім будівельним нормам. І тільки тоді він зможе пройти державну комплексну експертизу. І тільки після того можна буде отримати дозвіл на початок будівельних робіт. Василь Андріїв, голова міської асоціації учасників АТО, каже, що проєкт розроблений згідно з законодавством України. Відстань між будинками буде 20 і 38 метрів, матиме будинок 10 поверхів, а ще запроєктований дитячий майданчик і сквер. Ходили чутки, і є тут люди, я буду назвати їх іменами, які говорили цілоспрямовано і всій громаді Хоткевича, там і при інших будинках, при будинкових територіях, те, що хлопці отримують 2-3 квартири, що це заробляє забудівник на них. Так от, шановні, повідомляємо вас, що за даною проєктом буде отримано 36 квартир. З них 18 квартир ми вже вручили у вересні, 27 вересня і сьогодні 10 жовтня. Будівництво міська рада узгоджувала із мешканцями будинку на Хоткевича 44, розповів міський голова Руслан Марцінків. Ті люди, які не були проти, підписали меморандум. Можливо, сквер, можливо, ми говорили про те, щоб відступити будинку. Можливо, навіть даруйте хлопці десь там, поберіть під'їзди чи зробіть сходи там для мешканців будинка. Тобто я за те, щоб знаходився компроміс. Тому що з одного боку, це наші бійці, наші хлопці, наші герої, з другого боку, це мешканці, які там живуть уже роками. Тому тут моя позиція – це компроміс, шукати компроміс. Тут не буде рішення ідеального на 100%. Вибачте, ну все рівно десь будуть незадоволені мешканці, десь будуть незадоволені учасники бойових дій. Нагадаю, що жителі вулиці Хоткевича 12 червня вийшли на протест. Вони вимагали не будувати 12-поверхівку для учасників АТО на місці автостоянки, що поблизу їхнього будинку. На тому місці вони хочуть облаштувати сквер чи дорогу. 14 червня директор департаменту містобудування та архітектури Орест Кошик повідомив, що жодних дозволів на будівництво немає. Згідно з детальним планом території, там не буде будинку із 12 поверхами. Оксана Василик, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.